Я з радістю приймаю естафету від Саші Мащенка. Обливаємося крижаною водою на благо людства. Всього два тазика з водою. Зразу хочу спочатку передати естафету, враховуючи початок навчального року, трьом ректорам Києва, Львова і Тернополя. Це Імас Євгеній, Приступа Євгеній і Кравець Володимир. Всім привіт! Працюйте в наступному навчальному року. Це я сама маю себе обливати. Героям слава! Героям слава!